люди стали заходить во все двери. Почему водитель в таком случае, зная свои правила, не випускав і не запускав через передню дверь. На кінцевій зупинці водій тролейбуса відкрив троє дверей і впустив людей. Їх зайшло надто багато. Тоді шофер попросив залишитися в салоні не більше 10 пасажирів. Це збурило містян. Почалася сварка. Вони відмовлялися покидати тролейбус. Не змогли вмовити їх і поліціянти, яких викликав кермувальник. Не проїдеш зараз тролейбус. Я думаю, что кто-то встанет и сам выйдет, или как? Нам надо ехать всем. Ну, не поедет никто. Вы будете силу применять, что ли? Вы не поедет никто. До перемовин долучилися представники комунального підприємства «Дніпропетровський електротранспорт» і навіть диспетчер сусіднього автобусного маршруту. У нас маршрут їздить вчора і сьогодні по 10 чоловік. Доки тривали перемовини, на зупинці накопичувалася черга. Я вже тут півтори години стою, стояв тролейбус із людьми. І цей весь час він тут стояв. І не могли його з місця здвинути, і хто. Дві години вмовлянь, і люди залишили салон. Пасажирами було проведено профілактичні бесіди, також попереджено про адміністративну відповідальність щодо даної події. Конфлікт було урегульовано, та пасажири покинули тролейбус, залишивши лише 10 чоловік. Місцеві електротранспортники кажуть, розуміють емоції людей. Однак обмеження пасажирів – вимога карантину. Покликана убезпечити їх в період пандемії коронавірусу. Більше того, за порушення правила – солідний штраф. Якщо водій буде перевозити понад 10 осіб, йому загрожує штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Це сума дуже велика, особливо якщо враховувати зарплатню водія тролейбуса. У транспортному департаменті кажуть, за порушення правил перевезення пасажирів в умовах карантину тільки за один день виписали понад 30 штрафів на півмільйона гривень. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».